300 мільйонів гривень за минулий рік відмили через конвертаційний центр на Кіровоградщині. Податківці області викрили 9 учасників злочинної організації. Переважно це жителі обласного центру. Вони закуповували сільськогосподарську продукцію у фермерів без документального оформлення операцій. В подальшому продавали її через фіктивні підприємства найкрупнішим зернотрейдерам України. Після чергового зняття готівки у банку фіскали вилучили у злочинців більше 2 мільйонів гривень в національній та іноземній валюті. Окрім цього, 6 печаток фіктивних фірм та бухгалтерську документацію. Конвертаційний центр діяв на території Кіровоградської, Київської та інших областей. Лише за останній рік через несплату податків державі завдано збитків на десятки мільйонів гривень. Десятки підприємств підконтрольних злочинному групуванню, яке складалось із близько 15 осіб. Це високоінтелектуальні злочини. Ми здесь маємо вести мову про фіктивне підприємство, про легалізацію брудних коштів, про ухилення від сплати податків, про підробку документів, загрожу до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна.